Реджеп Таїп Ердоган назвав Башара Асада терористом, якого не може бути в майбутньому Сирії. На думку турецького президента, мирні зусилля із регулювання ситуації в країні неможливі за участі Асада. А повоєнну Сирію не вдасться побудувати із президентом, який убив близько мільйона своїх громадян, заявив Ердоган. Конфлікт у Сирії триває з 2011 року. У бойових діях брали участь урядові війська, опозиціонери, радикальні ісламісти, курди і бойовики Ісламської держави. 2014-го операцію проти ІДІЛ розпочала коаліція на чолі зі Сполученими Штатами, а наступного, 2015-го, до воєнної кампанії долучилася Росія. За даними ООН, під час конфлікту загинули понад 400 тисяч осіб, більше 10 мільйонів стали біженцями, ще 5 мільйонів знайшли прихисток за межами країни.